Добрий день, я Оля Перинська. Хочу вам розказати про те, як в мене пав вибір на спортзал в місті Борисполі. Коли я після проєкту приїхала додому, мені треба підтримувати форму, десь тренуватися. І це зайняло немало часу для мене. Я вам скажу, у нас небагато спортзалів, але є такі достойні спортзали. От. Для мене дуже важлива сама атмосфера спортзалу. Коли ти заходиш туди і коли я чувствую якийсь напряг, я чоловік нервний, тому це для мене дуже складно. Коли я зайшла в Pulsar Fitness, дівчатки мене зустріли за такою улибкою, за такими глазами гарячими. От. І я думаю, ні, все, більше я нікуди не пойду, остановлюся тут. І на самом деле дуже важливий момент – це якість тренажерів. Тому що тут вони дійсно якісні. Я знаю, повірте, я тренувалася в багатьох спортзалах, і я знаю, що це. І ще дуже важливо, що тут дуже багато тренерів, і в кожному ти бачиш друга, тому що кожен тобі підійде, щось поможе, підскаже, да навіть зранку посмішка і те приємно. Тренажерів тут достатня кількість, як і кардіотренажерів, в очереді дехто не стоїть, так і силові тренажери, дуже багато всіх інструментів для того, щоб мати себе в прекрасній формі. Ой, і ще я вам хочу сказати, що плюс в тому панорама від. Ти стоїш і ти з удовольствием наблюдаєш за происходящим за окном, хоч зимою, хоч літом, огонь. От. І я вам хочу сказати, що дійсно, наскільки приємна атмосфера, що там 1,5-2 години тренування пролітає за 5 хвилин. Ти заходиш з посмішкою, ти виходиш з посмішкою. Як би це не тяжко працювалося, але тут дуже приємна атмосфера, дуже приємні люди працюють. І я задоволена, що я зупинила тут свій вибір. От уже як 2 роки я тут. І міняти нічого не збираюся. І я вам хочу ще сказати ще одне, що тут ніхто не дивиться, як ти займаєшся, що ти робиш. Знаєте, як буває, що комплексуєш? Ні, тут цього немає. Ти прийшла, робиш своє діло і ні про що не думаєш. Тому для мене це теж важливо. Тому якщо у вас є якісь комплекси, все, то можете сміло сюди приходити. Тут на вас ніхто не обсудить нічого. Вам допоможуть і посмішкою, і советом вам, і проведуть гарне тренування.